це «Світські хроніки» – ваш путівник у світі зіркових подій. У Парижі відбулась презентація українського фільму. Документальний проект «Французьке обличчя Львівщини» створили режисери Сашко та Дарина Балабай. Ідея картини належить історику Василю Кметю. Фільм орієнтований на висвітлення фактів культурного співіснування та взаємовідносин між французами та українськими на прикладі Львова. Основна мета проекту – популяризувати українсько-французькі взаємозв'язки і актуалізувати пам'ятки та місця пам'яті французької культури. Стрічку можна буде переглянути на фестивалі «Французька весна-2020». Сильвестр Сталлоне став блондином. 73-річний актор вирішив не приховувати свою сивину. Зірка культового блокбастеру «Рембо» показав, що не боїться старіти. Знаменитість виклав у Інстаграм фото із своїм новим іміджем. Раніше зірка фарбувала своє волосся у темний колір, щоб в кадрі виглядати природніше. Однак мушу відзначити, що Сталлоне сиве волосся та борода дуже пасує. Таких чоловіків, як він, називають «срібним лисом». І недаремно, адже роками Сильвестр вважався секс-символом та крав серця мільйони жінок. У Ріани новий хлопець? Співачку підозрюють у стосунках із репером ASAP Rocky. Усім відомо, що нещодавно Рірі розійшла зі своїм хлопцем Хасаном Джемілем, з яким зустрічалася 3 роки. Є інформація, що мільярдер з цього приводу навіть попросив таблоїди видалити їх спільні фото з нею. А тепер Ріану побачили разом із Рокі у Нью-Йорку, а деякі джерела навіть стверджують, що вони направлялись у готель. Більше того, співачка колись зустрічалася із музикантом. Однак ніхто з них двох не підтвердив інформацію щодо того, чи дійсно пара тепер знову разом. Поживемо, побачимо. Нарешті сталося. Майлі Сайрус та Ліам Хемсворт офіційно розлучилися. Зірки перегорнули цю сторінку свого життя. Актор та співачка були разом ледь не 10 років, сходячись і розходячись. У грудні 2018-го пара одружилась, але вже у серпні Ліам подав на розлучення з причини непримиренних відмінностей. Сталося це незабаром після того, як Майлі було помічено за поцілунком із Кейтлін Картер. Проте Сайрус відкинула версію зради та заявила, що рішення розійтись було прийнято не публічно і задовго до цього. Нагадаю, що Хемсворт колись сказав, що їх шлюб із Майлі не спрацював, бо в них різні погляди на стосунки та подружнє життя, і те, що один з них хотів, не підходило іншому. Зараз співачка зустрічається із своїм давнім другом Коді Сімпсоном, а Ліам почав стосунки із моделлю Габрієлою Брукс. Світські хроніки – все, що ви хотіли знати про зірок.